Підйом у 4-й ранку, 2 тренування на день та постійні огляди. У такому напруженому ритмі курсанти Національної академії живуть із 14 серпня. Жорсткий уклад, але разом з тим це згуртовує наших юнаків. Курсанти всі тримаються один одного, тому що це парадний батальйон. Тут все залежить від строєвої виправки, від звитяги кожного. Тому кожен намагається, кожен старається, кожен підказує один одному, тому що це така командна робота. Тут залежить все від кожного. Єдність та гідний рівень підготовки наших прикордонників неодноразово вже відзначали на гарнізонних тренуваннях. Вони відбуваються на території державного авіабудівного підприємства «Антонов». Порівняно з іншими, наші, звичайно, найкращі, хоча б тому, що вони наші. Ну і, звичайно, зрозуміло, видно по хлопцях, що вони справжні захисники, мужні, і це вони доводять і в тому, і в результатах їхньої ходьби. Такий результат – заслуга кожного, впевнений курсант Владислав. Найголовніше і в навчанні, і в бою – вміле командування і злагодженість дій. Саме головне – це підтримка товариша, відчувати його такт руху та підтримку його локтем. Головне – це бути одним колективом, слухати чіткість барабану та уважно слухати свого командира. Такі заходи спрямовані на підняття бойового духу, впевнені військові, адже демонстрація сили українського війська повинна ще раз довести – ми можемо і готові захищати цілісність своєї держави. І показати спільноті українській, показати спільноті міжнародній, що є військо, є люди, які хотять, можуть і здатні захистити незалежність і територіальну цілісність України. Нужен парад. Обов'язково потрібний. Я вам скажу, чого він потрібний. Для того, щоб Росія бачила, що наша армія теж в хорошому і є. Війна йде, ну який це саме? Який парад? Якщо вже парад, тоді треба провести парад, як в 41-му році. І одразу на фронт, і пусть там воюють, і вибивають до кінця. Для того, щоб бачили, що Україна сильна, у України теж є сила, армія, оружие є, все є. І ми будемо захищати свою Україну, щоб був мир, щоб наші діти не гибли.